ماشي فيديو بالظبط. بس انا بس بس Так, шановні гості, члени засідання, вітаю нашого дисертанта. 11, ми маємо 11 годину, мабуть, розпочнемо наше засідання. І отже, шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року, утворена разова спеціалізована вчена рада Інституту теоретичної фізики з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Журавля Дениса Віталійовича на тему «Нерівноважний електронний транспорт в системі квантових точок та властивості бозонних систем при нульових температурах моделі середнього поля». На здобуття ступеня доктора філософії в галузі знань 10 природничі науки за спеціальністю 104 фізика та астрономія. Науковий керівник здобувача Анчишкін Дмитро Владленович, доктор фізико-математичних наук, професор, провідний науковий співробітник відділу теорії ядра і квантової теорії поля Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова Національної академії наук України. Голова ради – це я, ваш покірний слуга, Назаренко Андрій Володимирович, доктор фізико-математичних наук, провідний науковий співробітник Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова. Наші офіційні опоненти – це Слюсаренко Юрій Вікторович, доктор фізико-математичних наук, професор, академік Національної академії наук України, начальник відділу статистичної фізики та квантової теорії поля Інституту теоретичної фізики імені Олександра Хієзера, Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут Національної академії наук України. Також Скалозуб Володимир Васильович, доктор фізико-математичних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, завідувач кафедри теоретичної фізики Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Наші шановні рецензенти Брижик Лариса Свирідівна, доктор фізико-математичних наук, професор, завідувач відділу теорії нелінійних процесів в конденсованих середовищах Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова Нанокраїни, так є. І Гусинін Валерій Павлович, доктор фізико-математичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, завідувач відділу астрофізики елементарних частинок Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова Нанокраїни. Отже, на засіданні, я бачу, присутні усі 5 членів Ради, враховуючи повний склад Ради, кворум є, і ми можемо розпочинати наше засідання. Засідання разової спеціалізованої вченої Ради оголошую відкритим. Трошки надам інформацію про здобувача. Журавель Денис Віталійович, громадянин України, народився 13 листопада 93-го року. Закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка в 2016 році за спеціальністю фізика та отримав диплом магістра 30 червня 2016 року.
Аспірантуру проходив в Інституті теоретичної фізики імені Боголюбова з 1 листопада 2016 року по 30 жовтня 2020 року. Освітню наукову програму підготовки здобувачів 3-го освітнього наукового рівня вищої освіти спеціальності 104 фізика та астрономія виконав. У зв'язку з цим є відповідні документи, які підтверджують здачу відповідних іспитів і заліків, необхідні копії дипломів, його заява для створення спеціалізованої ради для захисту його дисертації. Тобто всі необхідні документи також у нас є. Будь ласка, чи є питання до біографії, до даних здобувача? Тоді про дисертацію безпосередньо. Тема дисертації – нерівноважний електронний транспорт в системі квантових точок та властивості бозонних систем при нульових температурах моделі середнього поля. Затверджена вченою Радою Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова від 27 грудня 2018 року протоколом номер 9. Основні результати дисертації і висновки – відображено у 5 статтях, опублікованих в міжнародних і національних наукових фахових виданнях. Ну, по-моєму, там дві роботи опубліковані в міжнародних журналах, 3 вітчизняних. Дисертацію Журавля Дениса Віталійовича рекомендовано до захисту 17 лютого 2023 року на засіданні відділу теорії ядра і квантової теорії поля. У зв'язку з чим є витяг з семінару. Рішення про утворення разової спеціалізованої вченої ради з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Журавля Дениса Віталійовича на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 10 природничі науки та спеціальності 104 фізика та астрономія ухвалено 27 червня 2023 року вченою радою Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова НАН України, у зв'язку з чим також є відповідний витяг. 20 липня 2023 року дисертацію розіслано офіційним опонентам і рецензентам, а інформацію внесено до інформаційної системи. Ну, а дисертацію викладено, відповідно, на сайті інституту. Позитивні рецензії, відгуки від рецензентів і опонентів із зауваженнями надійшли вчасно та зареєстровані в службі вченого секретаря 29 серпня 2023 року. Вони також є доступними на сайті інституту. Подані дисертантом до разової спеціалізованої вченої ради документи надійшли в повному обсязі та відповідають встановленим вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії. Чи є питання? Тоді можемо переходити до розгляду і обговорення дисертації Дениса Віталійовича. Чи є зауваження і пропозиції до порядку денного? Тобто, значить, на порядку денному розгляд от лише дисертації, так, і обговорення. Немає, так? Так розумію, що приймається одноголосно, так, порядок денний. Для викладення основних положень дисертації слово надається здобувачу Журавлю Денису Віталійовичу. Прошу вас 20 хвилин, будь ласка. Дякую. Доброго дня всім присутнім, шановні колеги. Сьогодні я хочу представити свою дисертацію під назвою «Нерівноважний електронний транспорт в системі квантових точок та властивості бозонних систем при ненульових температурах в рамках моделі середнього поля».
Робота була виконана в Інституті теоретичної фізики Боголюбова, науковий керівник Анчишкін Дмитро Владленович. Робота складається з двох основних частин. Перша частина присвячена нерівноважному та рівноважному транспорту електронів через мезоскопічну систему. Цій частині присвячені перші дві глави. Та друга основна частина, в якій досліджується можливість бозе-конденсації в системі релятивістських взаємодіючих бозонів при нульовому та ненульовому ізотопічному хімічному потенціалі. Цій частині присвячені третя та четверта глава. Почну свою розповідь з нерівноважного транспорту через одну квантову точку, і буде досліджено, як магнітне поле впливає на рівноважний та нерівноважний транспорт через таку систему. Ось схематичне зображення такої системи. Є квантова точка, центральна область, одноорбітальна, яка приєднана до провідних контактів. Квантова точка, взагалі, це нанорозмірний фрагмент провідника, який обмежений в трьох вимірах. Тобто рух електрона в цьому шматку провідника обмежений в трьох вимірах також. Експериментально такі системи досліджують, наприклад, в роботі, яку можете бачити нижче, було досліджена квантова точка, приєднана до провідних контактів. Квантова точка та контакти на рисунку не зображені, але от квантова точка знаходиться в цій центральній області, і контакти теж у просторі. Верхній лівий провідник, нижній лівий провідник та правий провідники відповідають за керування потенціалом, потенційним бар'єром між квантовою точкою та провідними контактами, а оцей центральний лівий відповідає за енергетичний рівень квантової точки. Це керує він цим рівнем. І в такій системі було досліджено розщеплення кондопіка в залежності від величини магнітного поля зовнішнього. І можна бачити верхні два малюнки і оці от праві малюнки, що при збільшенні магнітного поля від 0 до 7,5 тесла кондопік розщеплюється на 2. Для того, щоб теоретично дослідити таку систему, можна використати однорівневу модель Андерсона, тобто це модель, в якій орбіталь, на яку може сідати два електрони з різними спінами, при цьому вони можуть взаємодіяти кулонівським відштовхуванням. Така орбіталь приєднана до двох провідних контактів. Енергія орбіталі вважається ε0, кулонівська взаємодія μ, хімічний потенціал лівого та правого контакту відповідно μL та μR. Для того, щоб дослідити таку систему, було використано метод нерівноважних функцій Гріна в рамках формалізму Келдіша. В рамках такого підходу був отриманий струм, причому цей струм залежить від зовнішнього магнітного поля. В цей струм входять основні величини гамма та функції Гріна. Для того, щоб отримати функції Гріна центральної області, було використано наближення, подібне до наближення Хаббарда, та наближення широкої зони. В результаті обчислень було отримано в першу чергу стаціонарний режим. В такому режимі було досліджено залежність струму від прикладеної напруги до квантової точки і досліджена залежність від зовнішнього магнітного поля. Якщо ми подивимося спочатку на червону криву, видно, що вона характеризується двома стрибками, двома сходинками. Перший стрибок відбувається при відкритті одноелектронного рівня, і другий, відповідно, при відкритті двоелектронного рівня. Якщо збільшувати магнітне поле, то ці дві сходинки розщеплюються на підсходинки, і для того, щоб краще побачити, що відбувається, було побудовано залежність диференційної провідності від зовнішнього поля, і видно на даному графіку залежності провідності від напруги, що червоний пік при нульовому магнітному полі при збільшенні цього поля розщеплюється на два піки. Також було порівняно даний підхід, метод подібний до метода Хаббарда, було порівняно з наближенням NCA або non-crossing approximation. На даних рисунках кольором зображені результати в рамках наближення NCA, сірим зображені результати з попередніх рисунків, тобто наближення подібне до наближення Хаббарда. Видно, що якщо подивимось на графік диференційної провідності від напруги, що якісно
Положення піків не змінюється. Єдина відмінність, що у при тунелюванні через двоелектронний рівень є деякі кількісні відмінності. Далі було досліджено більш цікавий випадок нерівноважного струму через таку систему та релаксації, релаксаційний струм при як відгук на імпульс зовнішньої напруги та магнітного поля. При часі рівним нулю система знаходилась в рівновазі, і далі вона виводилась з рівноваги імпульсом напруги та магнітного поля, зміщувався рівень лівого контакту та рівень квантової точки, і також вмикалось магнітне поле зовнішнє. Імпульс діяв довжиною S. В результаті таких обчислень було отримана залежність струму від часу. На даному графіку довжина імпульса відповідно 3, тобто після 3 імпульс вимикається, і видно, що осциляції різними кольорами зображено різні значення магнітного поля. Осциляції на даному графіку залежать від величини магнітного поля, і при чому характер осциляції змінюється в залежності від магнітного поля. Щоб дослідити характер цих осциляцій, було використано фур'є-перетворення та показано, що осциляції відбуваються при тунелюванні електрона з контактів на одноелектронний рівень, а от тунелювання на двоелектронний рівень не вносить у струм осциляційних кладів. Також було порівняно даний метод з числовим методом Монте-Карло, і досліджений випадок релаксації квантової точки з повністю намагніченого стану до повністю ненамагніченого стану. Даному графіку, на даному рисунку зображена залежність розрахунок намагніченості від часу. І чорним зображений метод, який був використаний в моїй роботі, тобто це розширений Хаббард. І видно, що при великих часах розширений Хаббард навіть краще співпадає з більш високими порядками квантового Монте-Карло, які є більш складними для обчислень і, відповідно, більш затратними по ресурсам обчислювальним. Результати з даного розділу було отримано функцію Гріна в рамках наближення подібного до наближення Хаббарда та наближення широкої зони. Досліджено стаціонарний струм, показано, що піки розщеплюються при прикладанні зовнішнього магнітного поля. При відгуку на імпульс зовнішньої напруги та магнітного поля відбуваються осциляції, які характеризують, які відбуваються внаслідок того, що електрон тунелює на одноелектронний рівень. Також, використовуючи експотенційну модель, було обраховано період затухання осциляції після вимикання імпульса. І якщо використати експериментальні дані, то можна показати, що час затухання приблизно 3 на 10 мінус 11 секунди, що відповідає частотам приблизно 30 ГГц. Результати досліджень з даної глави опубліковані в даній статті. Далі мова буде йти про систему, яка складається з двох квантових точок. У нас є такий самий провідний канал, як і в минулій главі, але до цієї квантової точки ємнісним зв'язком приєднана друга квантова точка. Тобто електрони, які сидять на цих квантових точках, взаємодіють між собою кулонівським відштовхуванням. Друга квантова точка також моделюється у моделі Андерсона, розглядається у моделі Андерсона. Для такої системи було знайдено функцію Гріна в рамках наближення NCA. Густина станів в контактах моделювалась тепер не широкою зоною, а широким гаусіаном, дуже широким гаусіаном шириною 70 гамма, що, в принципі, насправді не дуже відрізняється від наближення широкої зони. Було досліджено для такої системи залежність провідності каналу нижнього, який був на рисунку зображений, від запираючого потенціалу другої квантової точки, яка приєднана ємнісним зв'язком. І показано, що при температурах нижче температури Кондо, якщо запираючий потенціал збільшується, то провідність каналу переходить від стану провідника до діелектрика, при цьому у вузькому значенні запираючого потенціалу можна спостерігати резонанс провідності, який близький до теоретичного максимуму.
При підвищенні температури, коли температура стає більше температури кондо, видно, що резонанс розмивається. Це оцей синій графік. Результати було знайдено функцію Гріна для системи з двох квантових точок, з'єднаних між собою ємнісним зв'язком. Показано, що для температур більше температури кондо відбувається перехід зі стану провідника у стан ізолятора, при цьому спостерігається резонансне тунелювання у вузькому діапазоні значень запираючого потенціалу. Результати досліджень були опубліковані в статті, яку ви можете бачити на даному слайді. Тепер я переходжу до другої частини своєї доповіді, в якій буде досліджуватись бозе-конденсація в релятивістській системі взаємодіючих бозонів, також методами середнього поля. В третій главі буде розглянуто така система при нульовому ізотопічному хімічному потенціалі. На даному слайді зображена фазова діаграма квантової хромодинаміки. Для наглядності ми будемо розглядати систему, яка лежить в площині Т0μI. Для початку було досліджена відома система з підручників ідеальний релятивістський газ без взаємодії. Якщо розглянути таку систему в координатах nt, де n – це густина частинок, t – температура, в таких координатах можна побудувати критичну криву, яка зображена червоним пунктиром, яка розділяє всю площину на дві півплощини. Верхня – сіра – це півплощина, де система знаходиться лише в станах з конденсатом, з утворенням бозе-конденсату, і нижня півплощина, де система знаходиться лише в станах без конденсату. І якщо розглянути систему при сталій густині частинок, то видно, що при зменшенні температури відбувається фазовий перехід у фазу з утворенням бозе-конденсату. Причому такий перехід є фазовим переходом другого роду. Це видно, якщо поглянути на графік залежності теплоємності від температури. Видно, що цей графік характеризується зламом в цій точці ТЦ. Ну і, власне, це відповідає фазовому переходу другого роду. Для дослідження системи із взаємодією було використано термодинамічно узгоджену модель середнього поля. В рамках такої моделі було отримано ось таке самоузгоджене рівняння, яке необхідно розв'язувати відносно густини частинок для кожного значення температури. В правій частині цього рівняння стоїть розподіл бозе з нульовим хімічним потенціалом, оскільки ми розглядаємо систему при нульовому хімічному потенціалі, та середнім полем деяким У. Нам треба задати це середнє поле, і задаємо ми його у вигляді поля, подібного до потенціалу Скірма. Тобто це поле, яке має вигляд такий, як зображено нижче. Тут є дві компоненти. Перша компонента відповідає за притягання, друга компонента цього поля відповідає за відштовхування. Причому компонента, яка відповідає за відштовхування, має більшу степень для того, щоб в системі не виникало колапсу, коли у нас маленькі густини. Було розглянуто частинки, які умовно було названо піонами, і їх маса приблизно 139 МЕВ. Умовою конденсації є те, що частинки починають падати в стан з нульовим імпульсом. Якщо ми маємо таку умову, то можна отримати ось таке рівняння. Якщо розв'язати це рівняння, можна отримати два розв'язки для густини частинок. І ці розв'язки є нічим іншим, як рівнянням стану для такої системи, коли у нас система перебуває в конденсатній фазі, тобто утворюється конденсат в системі. З таких розв'язків зручно ввести безрозмірний параметр капа. Чому це зручно? Тому що його критичне значення рівне одиниці, і воно розділяє якраз на дві фази, на фазу з утворенням бозе-конденсату та без утворення бозе-конденсату. Також зручно зафіксувати параметр відштовхування B, який вибрано з віріального розкладу. І тоді можна варіювати параметр притягання і досліджувати, як співвідношення між притяганням і відштовхуванням впливає на появу бозе-конденсату в системі.
Якщо побудувати залежність поля від густини частинок, то видно, що при значеннях параметра притягання більше, безрозмірного параметра капа, більше критичного значення одиниці, виникає заборонена зона. Це зона, в якій стани системи не можуть існувати. І при такій умові частинки будуть випадати або на N1, або у стані з густиною N2 вони будуть знаходитись. Розв'язавши самоузгоджене рівняння, було отримано наступні результати. Було отримано залежності, було отримано різні криві в залежності від значень притягання в системі. І на рисунку лівому, який ви тут бачите, видно, що коли значення притягання менше критично, всі стани знаходяться у тепловій області, тобто конденсат не виникає. Але як тільки значення притягання стає більше критичного, в системі може утворюватись виникає фазовий перехід і утворюється конденсат. Причому система переходить з теплової області одразу на гілку самоузгоджений розв'язок N2. Чому не на N1, або вона далі не знаходиться у тепловій області? Це можна пояснити, якщо побудувати залежність тиску від температури, що було зроблено і на правому рисунку, можете бачити залежність тиску від температури. І видно, що при ТЦ тиск на при густині N2 стає найбільшим, і з цього було зроблено висновок, що відбувається фазовий перехід. І цей фазовий перехід є фазовим переходом першого роду. Також було побудовано залежність густини конденсату від температури. Видно, що при температурі ТЦ відбувається перехід у фазу з утворенням бозе-конденсації. Далі при подальшому збільшенні температури конденсат випаровується, і в точці Т2 конденсат зникає. Які результати з даної глави? Було використано термодинамічно згоджений метод середнього поля для дослідження системи релятивістських взаємодіючих бозонів при високих температурах та нульовому хімічному потенціалі. Показано, що при значеннях більше критичного, при значеннях притягання більше критичного у системі таки виникає фазовий перехід у фазу з утворенням бозе-конденсату, і такий перехід є фазовим переходом першого роду. Результати даних досліджень опубліковані в статті, яку ви можете бачити на даному слайді. Остання глава моєї роботи присвячена дослідженню можливості утворення бозе-конденсату в системі частинок та античастинок. Тобто тепер ізотопічний заряд є відмінним від нуля і вибирається фіксованим. Тобто ми фіксуємо, було зафіксовано параметр NI і досліджена система частинок та античастинок. Використовуючи аналогічний метод, як в попередній главі самоузгоджену теорію, термодинамічну теорію середнього поля, було отримано систему рівнянь, які необхідно було розв'язувати відносно густини частинок та хімічного потенціалу для кожного конкретного значення температури. І така система була досліджена, і цікаво, що в даному випадку бозе-конденсат виникає навіть для слабкого притягання. Вибачаюсь, забув сказати, така ж сама параметризація, як в минулій главі, тобто потенціал вибирається подібним до потенціалу Скірма і параметризується безрозмірним параметром капа. В такій системі навіть для капа менше одиниці виникає бозе-конденсат в системі. Розв'язавши систему рівнянь таку, було отримано залежність густини частинок від температури для частинок, це суцільна синя крива, тобто це пі-мінуси частинки, і пі-плюси – це античастинки, це пунктирна синя крива. І видно, що античастинки завжди знаходяться у тепловій області, для них конденсат не виникає, а для пі-мінусів виникає конденсат при зменшенні температури в точці ТЦ. І цей фазовий перехід в конденсат є фазовим переходом другого роду.
Для того, щоб це показати, було побудовано графік залежності теплоємності від температури. Видно, що в ТОСі ТЦ є злам. Ну, відповідно, похідна від теплоємності має розрив. І тому було зроблено висновок, що це фазовий перехід другого роду. Також було досліджено перехід, точніше, не перехід, залежність густини конденсату від ізотопічного спіну, оскільки в минулому розділі ізотопічний спін вибирався рівним нулю, і конденсат не виникав при слабких значеннях притягання. Тому було цікаво подивитися, що буде, якщо зменшувати ізотопічний заряд. І видно, що при його зменшенні кількість конденсату зникає. Тобто при значеннях, коли ізотопічний заряд прямує до нуля, система переходить у систему, яка була досліджена в минулій главі. Розглянуто висновки з даної глави. Це розглянуто, як співвідношення з притягальною та відштовхувальною взаємодією впливає на утворення конденсату в системі частинок та античастинок. Показано, що для слабкого притягання відбувається конденсація лише частинок або пі-мінус мезонів, і фазовий перехід в конденсат є фазовим переходом другого роду. Результати досліджень з даної глави було опубліковано в презентаціях, які наведені на даному слайді. І загальні висновки з роботи, я думаю, я вже не буду робити, бо вони були зроблені для кожної глави. Тому я буду завершувати список публікацій. Я теж не буду зачитувати, тому що, я думаю, всі рецензенти та опоненти з ним ознайомилися, вони є у роботі. Список допідей на конференціях та семінарах. На цьому я завершую свою доповідь роботи. Будь ласка. Так. Що ви маєте справу з бози частинками? Яка природа цих бозе-частинок? Це куперівські пари чи що це таке? Ну, ми досліджуємо систему. В даному випадку було досліджено систему, для прикладу, систему пімезонів. А який стосунок має до квантових точок тоді це все? Ну, тут теми об'єднані методом. Тобто метод середнього поля було використано і в першій частині, і в другій частині. Добре, дякую. Перше стосується другого розділу з приводу взаємодії між квантовими точками. Що ви маєте на увазі і як ви це враховуєте? Взаємодія між квантовими точками, теплонівська взаємодія між електронами на різних квантових точках. Тобто у нас є, вони знаходяться досить близько, якщо ми розглядаємо вже реалізацію. Ну, це можна враховувати так, що ви в гамільтоніан вкладаєте якусь взаємодію так. між ними, а це чисто квантові кореляції або щось подібне. Ні, це в гамільтоніані є додатки. Що ви враховуєте і як? Так. Дякую за питання. В гамільтоніані є доданок, який відповідає за кулонівське відштовхування між електронами на різних точках. Між електронами? Так. Ну добре, це ж далеко діюче запираюче, типу запираюче. Ну добре. А з приводу першої глави, ця задача на однорівневому, з однорівневим як квантовою точкою і в магнітному полі, вона до вас не рішалася або рішалася не цим методом? Ну дивіться, вона була досліджена різними методами, але зазвичай, по-перше, досліджують рівноважний транспорт, тобто незалежно від часу. Тут було досліджено відгук на імпульс зовнішнього електричного поля, а також магнітного поля. Задачі, коли було досліджено нерівноважний транспорт у магнітному зовнішньому полі, ну, я таке не знаходив.
Добре. І останнє питання стосується останнього розділу, там про взаємодію бозонів в наближенні середнього поля. А яку взаємодію в даному випадку ви можете врахувати, якщо для далекодіючої взаємодії середнє поле працює погано? Будь ласка, можете ще раз повторити? Прошу? Ще раз запитання повторити. Ну, в останньому розділі взаємодіючі бозони, ну і конденсація, і тому подібне. Так, мова йде, і ви використовуєте наближення середнього поля, тому що. А для далекодіючих взаємодії середнє поле працює погано. То як ви з цим обходитесь? Ми розглядаємо пімезони, між ними діють ядерні сили. Добре, дякую. Дякую. Ще запитання. Лариса Свірієвна. Дякую. Незважаючи на те, що я читала ознайомлена і дуже гарно з вашою дисертацією, у мене виникло додаткове питання стосовно останньої глави. Про умови виникнення бозе-конденсату в системі частинок-античастинок. Ви отримали це для потенціалу взаємодії типу Скирма. Мені здається, що ваш результат став би набагато потужнішим, якби ви навели якісь фізичні аргументи, якщо це дійсно так, що цей результат загальний, більш загальний, ніж для моделі Скирма. Чи є у вас якісь міркування, якщо взяти інший потенціал, іншу взаємодію? Ну, тут основна мета була дослідити взаємодію між притяганням та відштовхуванням. Тобто, в принципі, можна було б взяти інший потенціал, в якому є притягання та відштовхування, і досліджувати таку систему при іншому потенціалі. От я думаю, що цей результат був би значно сильніший, якби ви додали фізичні аргументи для узагальнення незалежно від вибору потенціалу. Ну, так, це, мабуть, дякую. Слушне зауваження. Можна, Скалазуб хоче два слова з того питання відповісти. Значить, мене чуть, в принципі. Так, вас чути. Значить, справа в тому, що ми вивчали, це питання дуже важливе, в принципі, да? І виявляється, що саме по собі, яка там форма взаємодії принципово не має значення. Ми вивчали двома способами. Модель відому О1, однокомпонентне скалярне поле. Да? Значить, давайте я зараз включу сесію, бо покажу себе. Значить, однокомпонентне скалярне поле. І, ну, що таке? Модель Хіггса. Да? І просто міняли величину лямбда. І от виявляється, що коли ми змінюємо просто чисто чисельне значення лямбда, то фазовий переход змінюється, і змінюється характер його. Тобто не просто там щось від чимось відноситься, а ось тупо в моделі О1, О2 ми вивчали і бачили, що в залежності від того, яке чисельне значення того лямбда, змінюється характер фазового переходу. І ось ця інформація, і оце не вкладається ні в які там Ренорм-групові співвідношення. Такого в літературі не було. Ось, значить, таким чином, моя відповідь така, що тут дуже слушне питання, дуже слушне зауваження. Значить, і в якому смислі, значить, я хочу сказати, що ми це робили Монте-Карло, ми це робили і аналітично, і різними способами. Це окреме питання. Так що це дійсно дуже важливе питання, яке ще вимагає багато чого досліджувати. Ось це, я думаю, так. Дякую. Дякую, Володимире Васильовичу. Будь ласка, ще питання. Валерій Павлович. Вступаю в качестві рецензента, но у меня тоже дополнительные вопросы возникли. Вот, очень интересно, первые две главы, так сказать, вот они имеют практическое применение реально, или должны были бы иметь практическое применение. Поэтому вопрос такой. Вот этот наноразмер этих квантовых точек, сколько в нанометрах? Сергій Миколаївич, можете? Там от я показував на одному зі слайдів, було зображено. Можете там натиснути на кружечок в главі 1, другий, здається. Так. Ні. Так, оцей. На даному рисунку зображено буквально експеримент, на якому досліджувалась квантова точка, приєднана до контактів, і тут можна бачити, що от така довжина, відповідає 100 нанометрів. Тобто квантова точка, яка тут знаходиться,
порядку до стану. Понимаете, ну вот кванты точек для применения еще 10 лет назад было 28 нанометров. Так. Сейчас рекорд уже 3 нанометра. Китайцы уже приближаются к 7 нанометрам у них. Ну, как бы 100 нанометров, это сейчас уже достаточно, как говорится, старые. Так, але... Кроме того, смотрите, наноточки, вообще говоря, интересны плоские. У вас они трехмерные. Ну, дивіться, теорія, яку я розглядав, вона, в принципі, не прив'язана до просторових координат, тобто її можна застосувати до плоскої квантової точки, можна застосувати. Мой вопрос, от, якщо учитувати ефект розміру, як будуть впливати, так сказати, на результати? Ну, це ж важливе. В моїй роботі це не досліджувалось. Це, ну, модель, яку ми розглядали, це є нульмірна квантова точка, тобто ефекти просторові не досліджувалися. Але таке узагальнення можливо зробити і можливо в подальшому. Точно. Потім прозвучало, що магнітне поле у вас там 7 Тесла. Це дуже великі магнітні поля. Тобто для звичайних приборів таких полей, так сказати, ми не маємо. Ну, в апаратах МРТ порядка декілька Тесла. Ну, мені казалось, там менше все-таки. Ні, в ДМР спектроскопії там може бути 20. Там є. Ну, от я имею в виду применение этих, да, что наноточек. Ну, хорошо. И вопрос у меня еще такой по третий, четвертый. Немножко для меня было странно, что у вас при нулевом химпотенциале фазовый переход у вас первого рода, а при ненулевом потенциале фазовый переход второго рода. Я бы, как говорится, ожидал, что как раз наоборот должно быть. Ну, кроме вопросов, которые у меня еще там... Ренсин, пожалуйста. Да. Так, ну, это... Це трохи різні фазові переходи, бо тут одразу конденсуються обидві компоненти системи, і частинки, античастинки. А у випадку, коли у нас є ізотопічний заряд, який відмінний від нуля, там конденсується лише одна компонента. І капа теж так. Тут для капа більше одиниць відбувається фазовий перехід. Ну, насправді ми досліджували вже, тобто дисертацію писав ще раніше, вже в подальших роботах була досліджена система із ненульовим ізотопічним зарядом і капа більше одиниць, тобто продовження того, що я розповідав в четвертій главі. І там показано, що теж відбувається фазовий перехід першого роду для такої системи. Тобто тут є, в принципі... Мені непонятно, ну от фізика за цим, що ж це визиває? Ну, відбувається перехід з поглинанням енергії і утворюється одразу велика кількість конденсату. Ну, так, така моя відповідь. Вас можливо. Дякую, Валерію Павловичу. Будь ласка, ще питання є? Будь ласка, тоді у мене одне таке, можливо, наївне питання. В першій частині вашої роботи ви всі величини виражаєте через гамма, так, коефіцієнт загасання, так я розумію. Ну і тим більше, що у вас там обмаль якихось фізичних значень, величин, то скажіть, будь ласка, от стосовно гамма, так, це у вас як вільний параметр там виступає, чи там цілком якась розрахована величина виходить? Гамма – це ширина рівня. Я розумію, так, так. І її можна з експериментів отримати. Я далі, ага. Я просто буду у відповідях на коли зрозуміло, дякую. Питання, дякую, я почую, дякую. Дякую. Є ще питання до дисертанта? Якщо ні, наразі дякую Денису Віталійовичу. Далі, шановні колеги, я хотів би з вами порадитись.
Значить, ми маємо чотири позитивні відгуки від наших і офіційних опонентів, і рецензентів, які були оприлюднено на сайті інституту. Тому чи є потреба зачитувати їх в цілому? Чи ми можемо перейти до відповіді на зауваження в тих відгуках, а потім під час обговорення дисертації всі отримують можливість висловитись з приводу почутого, то не будемо зачитувати. Будь ласка, ну, якщо Володимир Васильович і Юрій Вікторович, як ви? Та ну, особливих заперечень немає, тим більше. Я думаю, що це правильна думка, тому що... Давайте тоді я зачитаю зауваження опонентів і рецензентів, так? А ви, будь ласка, слідкуйте, щоб я був коректним, так? Добре. Давайте, у мене наразі відгук Володимира Васильовича переді мною, тому я попрошу вас, Денисе Віталійовичу, відповісти. Я зачитаю, я буду зачитувати вам з відгуків зауваження, так як вони є в оригіналі, і ви спробуєте на них відповісти. Значить, ми очікуємо від вас відповіді, чи ви там згодні, не згодні, так, а із зауваженнями, а від шановних опонентів і рецензентів, чи приймаються такі відповіді, чи ні. Так? Значить, поїхали. Зауваження, ще раз підкреслюю, Скалозубова Володимира Васильовича. На мій погляд, до недоліків можна віднести замалу інформацію про використані методи досліджень та їх роль і історію. Наприклад, автор використовує метод Келдиша, але корисно було б докладно його описати. Наприклад, як відповідну статтю Келдиш «Діаграмна техніка для нерівновісних процесів» жертв 64-й рік, з нерівноважною функцією розподілу існує більше 2000 посилань. Аналогічно, практично не обговорюється базова ідея Андрія Мігдала про можливість виділено окремо динаміку мод відповідних за фазовий перехід, нехтуючи іншими модами. Але про аналізі отриманих результатів це практично підтверджується навіть на графіках. Зрозуміло, що згадане не впливає на отримані результати роботи та на загальне позитивне враження про дисертацію. Хочеться також висловити скоріше побажання на майбутнє. В присутності далекосяжних кореляцій, в даному контексті певних мод з малими частотами, слід враховувати внески в ефективний потенціал рядів так званих Daisy Ring діаграм. Вони, як мінімум, дають числові кореляції до результатів. В класичних роботах, на яких ґрунтується дисертація, ці діаграми не враховувалися. Їх роль стала визначатися всередині 80-х років при дослідженні фазових переходів у Всесвіті. Дякую. Так, добре, тоді відповім. Я погоджуюсь з першим зауваженням на рахунок того, що якби був невеличкий опис, наприклад, техніки Келдиша в роботі, то це, в принципі, могло б покращити роботу, так само, як і було більш детально обговорено ідеї з робіт Мігдала. Тому я з цим зауваженням погоджуюсь. І з другим зауваженням, в принципі, так само в подальшому планується дослідження, вже вихід за рамки моделі середнього поля, врахування квантових поправок і також можливо, врахування Дейзі діаграм, про які каже Володимир Васильович. Це слушне зауваження, погоджуюся. Володимир Васильович, як вас влаштовує відповідь з добувача? Звичайно, відповідь влаштовує, тому що він погоджується. Все нормально. Дякую. Дякую. Тоді переходимо до зауваження Юрія Вікторовича Слюсаренка. Я зачитую. Незважаючи на наведені експериментальні дані та якісне порівняння результатів дослідження, в роботі бракує кількісних розрахунків та безпосереднього порівняння експериментальних кривих з теоретичними.
Наскільки мені відомо, існує досить велика кількість експериментів з даної тематики та експериментів з квантовими точками. Мені видається, що було б доцільно застосувати розглянуту теорію для опису якогось конкретного експерименту, в тому числі наведеного в роботі. Аналогічне зауваження є й до другої частини роботи. Чи існують експерименти в області ядро-ядерних зіткнень або в дослідженнях ядерної матерії, які б могли підтвердити отримані теоретичні результати? І чи можна було в дослідженнях, проведених в першому розділі, розглянути функції Ріна більш високих порядків та врахувати ефекти перевороту спіну та кондо-ефект? Якщо так, то чому це не було зроблено? І третє зауваження, у другій частині роботи, яка присвячена дослідженню бозе-конденсації у сильно взаємодіючій системі піонів зі сталою густиною за спіну, середнє поле вибирається незалежно від густини і зоспінного заряду. Таке наближення викликає деякі запитання. Так виглядає, що можна було порахувати таку залежність, наприклад, у вигляді додаткового члена середнього поля у вигляді непарної функції U від N і T. Так, ну я почну з першого, будь ласка. З першого зауваження про експериментальні порівняння. Я об'єднав це зауваження з зауваженням Лариси Сверидівни Брижик, рецензент. По черзі, будь ласка. Будь ласка. Ну, просто вони, в принципі... Ми окремо повернемося. Добре. В роботі є посилання на роботу, яка наведена ось тут. В даній роботі було експериментально розраховано значення параметрів гамма для правого контакту та для лівого контакту у системі з двох послідовно з'єднаних квантових точок. Використовуючи дані експериментальні значення, можна обрахувати, що порядок величин, які досліджені, наприклад, в моїй роботі, це магнітне поле порядка Тесл, одиниць Тесли, температура порядка кельвінів і взаємодія порядка мілі-електрон-вольт. І це, в принципі, непогано узгоджується з експериментом, який я демонстрував на одному з перших слайдів, ці значення. Так, наступне питання. Чи можна врахувати більш високі, в функції Гріна більш високих порядків? Так, це можливо, але при врахуванні функції Гріна більш високих порядків виникають технічні складнощі, пов'язані з тим, що виникає система, в систему додаються, в систему рівнянь додаються ще рівняння, функції стає більше, і це інтегральні рівняння. Тому, в принципі, використовуючи підхід рівнянь руху, таке можливо, і можливо в подальшому це буде зроблено. І останнє запитання на рахунок потенціалу взаємодії між бозонами. Це не те, щоб не було враховано залежність від ізотопічного заряду, це, так би мовити, базово. Я перепрошую, погоджуєтесь чи не погоджуєтесь? Так, я погоджуюсь, в принципі, зі всіма зауваженнями, просто я даю трошки розгорнуту відповідь, чи це не бажано, чи це не треба робити. Ну, почали, то... Так, ну, я тоді вже договорю. Не було враховано залежність від ізотопічного заряду як базове наближення, але, в принципі, вже було показано, що якщо навіть у нас є потенціал взаємодії у загальному вигляді, тобто він залежить від густини частинок та густини ізотопічного заряду, у загальному випадку його можна потенціал взаємодії для частинок та античастинок розбити, факторизувати на два доданки. І ця функція дійсно є непарною, і тоді враховувати вже таку залежність. Ну, питання стосувалося, чому ви це викинули? Це базове наближення, тобто далі це буде враховано і будуть рахуватися поправки. На майбутнє залишити. Так. Юрію Вікторовичу, ваша відповідь. Ні, ну я, звичайно ж, погоджуюся з такими тими, бо можна скільки завгодно придумати недоліки, ну не то, що придумати, а віднайти. Але ж якось
це буде нагадувати процедуру, яка описана в байці «Слон живописець», який нарисував там пейзаж і покликав усіх звірів на презентацію, так би мовити, картини. І там кожен хтось, лисиця курки не побачила, там хтось іще. От, але я вважаю, що в принципі ця дисертація повністю відповідає тим дисертаціям, якби навіть ми захищали і не як PhD, а як кандидата наук, вона повністю достойна. Бо скільки там не вимагай, але як казав один мій професор ще, що наука вона ж безмежна, а діти їсти просять. Тому я вважаю, що в нас ми повністю маємо справу з таким фахівцем, який склався, і дисертація досить пристойна. Тобто відповіді приймаються, так? Приймаються. Дякую. Дякую, Юрію Вікторовичу. Переходимо до зауважень шановних рецензентів. І отже, зауваження Лариси Свирідівни Брижик. Їх шість, і може, давайте по частинах, так? По одному, так. Перше, в описі стану проблеми стосовно електронного транспорту через квантові точки відсутні посилання на дослідження співробітників Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова НАН України, в якому дана робота виконана, та відповідно відсутній аналіз новизни і порівняння отриманих автором результатів з результатами колег з інституту. Думаю, що ці посилання доречно доповнили б список використаних джерел, які містять 120 посилань, а порівняльний аналіз підкреслив би новизну та оригінальність результатів автора. Будь ласка, Денис Вікторович. Ну, моя відповідь Віталійович. Те, що в моїй роботі нанотранспорт через домішкову квантову точку досліджується методом нерівноважної теплової квантової теорії поля з використанням техніки Келдіша. В роботах Петрова, з якими я встиг ознайомитися, та його співавторів, транспорт досліджувався через молекулярні структури методами нерівноважної матриці густини. В мене в дисертації є одне посилання, посилання 33, і в даній роботі було використано чисельний метод Ренорм-групи для обчислення матриці густини для випадку транспорту через домішкову орбіталь. І, в принципі, я думаю, що в подальшому варто більш детально ознайомитися з даними роботами, використати метод нерівноважної матриці густини та порівняти, можливо, з деякими результатами співробітників. Тобто це буде враховано в майбутніх дослідженнях. Дякую, Денис Вітач. Лариса Свирідівна. Просто побажання для молодих людей і для себе особисто бути уважнішими з посиланнями і покращувати наше співробітництво в інституті. Дякую дуже. Дякую. Переходимо до другого зауваження. Автор відзначає, що в роботі не враховується електрон-фононна взаємодія і стверджує, що вона не вносить якісно нових ефектів у систему та не впливає на загальні властивості та нулювання. З цим важко погодитися у загальному випадку, адже за певних умов може мати місце нелінійне тунелювання, яке, до речі, досліджували в тому числі співробітники інституту Давидов, Єрмаков, Панежа. Дякую, прошу. Так, ви погоджуєтесь з зауваженням чи ні? Я би хотів відповісти більш відкрито. Тобто, дискус відкрити. Добре. Ну, я погоджуюсь, що, можливо, я не зовсім коректно сформулював твердження, і, можливо, треба було більш розгорнуто це пояснити. Тому от я хотів би зараз уточнити, що я мав на увазі. От в мене є посилання 66 на роботу, яка зображена нижче, і там досліджується транспорт через однорівну квантову точку в присутності електрон-фононної взаємодії. І в даній роботі показано, що взаємодія з фононами вона дійсно може розщеплювати піки, тобто один пік може розщепитися на багато піків при взаємодії з різними модами коливання градки. Але також в цій роботі показано, що інтегральна ймовірність тунелювання, тобто проходження електрона через квантову точку, залишається фіксованою,
А також там рахується перший момент висновок робиться такий, що центр спектра тунелювання залишається фіксованим незалежно від величини електронно-фонарної взаємодії. Тобто навіть якщо рівні розщеплюються, центр, якщо проінтегрувати їх, то центр все одно залишиться, середня енергія тунелювання залишається незмінною. Крім цього, я хочу ще додати, що в даній роботі, в принципі, електронно-фонарна взаємодія не тільки в роботі, в таких системах, вона не є досить суттєвою, оскільки розщеплення спостерігається лише при константах електронно-фонарної взаємодії, яка більша там десятих, вона є безрозмірною, тобто більше 0,1, там вже починає спостерігатися розщеплення піків. Але, наприклад, для системи експериментальної, яку я показував на слайдах, для такої системи, використовуючи ось таке співвідношення, можна обрахувати, що ця константа є порядка десь 10-3, 10-4, тому, в принципі, там це можна не враховувати. Мій погляд, можна було простіше? Дякую. Я це доволена. Дякую, Лариса Спірівнівна, дякую. Тоді наступне зауваження. Варто було б обґрунтувати та вказати межі застосування використаного в роботі припущення про те, що коефіцієнти тунелювання між точкою та контактом є однакові для електронів на всіх енергетичних рівнях контактів. Ну так, я погоджуюсь з цим зауваженням. Дійсно, варто було б дати більш детальне обґрунтування. Єдине, що я хочу ще додати, що за рахунок того, що ми досліджуємо маленький діапазон значень напруги, тобто це порядка мілі-електронвольта, там тунелювання відбувається з електронного резервуара на, через бар'єр скінченної висоти на однорівну орбіталь, то там залежність цього коефіцієнта є досить маленькою від енергії налітаючого електрона, тому, в принципі, це можна враховувати. Ви приймаєте? Абсолютно приймаю. Дякую. Четверте зауваження. Думаю, було б корисним навести декілька прикладів значень магнітного поля, енергії, колонівського відштовхування, температури та інших величин в фізичних одиницях, наприклад, в системі Сі, а не лише використаних в роботі одиницях, зокрема, енергіях в одиницях гамма, щоб дати уяву про їхнє співвідношення та порівняти з реальними фізичними системами. Так, ну це я питання об'єднав з питанням. Будь ласка, по-перше, ще раз, ви погоджуєтесь з зауваженням? Так, я погоджуюсь з зауваженням, це дійсно було б корисно навести, і як я вже казав, можна це, в принципі, там посилання є. Дякую, погоджуюся. П'яте зауваження. Незважаючи на те, що кожен розділ дисертації містить висновки, варто було б сформулювати стисло основні узагальнені висновки дисертації за всіма розділами. Так, я з цим безумовно погоджуюсь, і узагальні висновки я сформулював в презентації, тобто це недолік, можливо, невеликій дисертації. Вони сформульовані в презентації загальні висновки. Дякую, і дякую, що ви врахували це в презентації. Дякую. Шосте зауваження. Будь ласка, бо це такі технічні, просто уважливі читання. Там шосте зауваження про помилки, то я теж ним погоджуюсь. Я врахував у фінальній версії, так, яка буде подана в бібліотеку, я врахую ці описки. Дякую. Ну, хоча я не знаю, дозволені, ну, але від себе то трошки забагато жаргону, на що вказувала Лариса Свірідівна, то я трошки забагато, по-моєму, дисертації. Дякую. Переходимо до зауважень Гусиніна Валерія Павловича, офіційного рецензента. Перше зауваження. Нічого. Ви маєте також. Значить, з першим зауваженням стосовно посилання.
Так, я погоджуюсь з цим зауваженням, я вже розгорнуто. Друге зауваження. В третьому та четвертому розділах досліджується бозе-ейнштейнівська конденсація пі-мінус мезонів. Але ці частинки мають електричний заряд, тобто конденсат буде заряджений. Що має компенсувати досить великий заряд конденсата? Ну, це скоріше питання, тому я погодитись не можу, буду відповідати. Ну, в третьому розділі розглядається система при нульовому ізотопічному заряді, тобто кількість піонів, пі-мезонів та пі-мінус мезонів та пі-плюс мезонів є однаковою, тому там, в принципі, система є електрично-нейтральною. А в четвертому розділі, коли кількість пі-мінус мезонів більша за кількість пі-плюсів мезонів, система розглядається з надлишковим зарядом, аналогічно так само розглядається, наприклад, система протонів, в якій теж є надлишковий заряд, розглядається ядерна матерія. Тому... Валерій Павлович. Та, там є ядерні сили, які компенсують просто колонівські виштовхування, тому така система може... Тим не менше, система заряджена, і, значить, сильно буде колонське взаємодіяння, від нього нікуди не дінешся. Ну так воно буде, але... Так, тут є проблема. Я думаю, що цей вопрос потребує ще, так сказати, дальнішого... Ну так, я погоджуюсь. Да. Да. Непросто на самом деле. Позвольте мне два слова сказать на эту тему. Сколозу. Так, будь ласка, Володимир. Значит, ця історія, вона відома, що коли ми розглядаємо конденсацію, скажімо, в твердих тілах, то завжди вважається, що є якась підложка, яка, власне, і компенсує. Тобто це дійсно система нерівноважна, але вважається, що можна, так би мовити, завести цю підкладинку, так що це достатньо відома річ, ну. Правильне питання і важка відповідь, правда. Відома ситуація. Відома. Дякую, але ми продовжимо зачитувати і розбирати зауваження. Третє зауваження. Чому не розглядається конденсат нейтральних піонів в четвертому розділі? Очевидно, це вимагає розгляду трикомпонентної системи, проте не є таким же складним узагальненням. Така система не була... Нейтральні піони не були розглянуті в моїй роботі, оскільки хотілося виділити ефекти, які пов'язані з пі-мінус мезонами та пі-плюс мезонами. Але дійсно додавання третьої компоненти не є такою складною задачею, і в подальшому це буде зроблено і досліджено, як наявність нульової компоненти впливає на можливість позаконденсації в такій системі. Валерій Павлович. Погодилися. І четверте зауваження. У дисертації широко використовують метод середнього поля, але відомо, що цей метод не дає правильних критичних показників при описі фази переходу другого роду. У дисертації бажано було б відзначити цей момент та вказати можливості виходу за рамки методу середнього поля. Ну, це як побажання. Я погоджуюсь з цим зауваженням, що дійсно можна було вказати можливості виходу за метод середнього поля. Що ще хочу додати, що критичні показники при підході, при використанні методу середнього поля, вони дійсно не завжди співпадають, наприклад, з експериментальними даними. Да. І це вони називаються критичними показниками середнього поля. Так само, як є критичні показники в моделі Ізінга. І в подальшому планується розширення підходу, тобто врахування квантових ефектів і так далі, також дезідіаграм, про які казав опонент. Тому так, я погоджуюсь з зауваженням. Все побажання. Проте зазначені зауваження не впливають на мою загальну позитивну оцінку з дисертаційної роботи, як написав Валерій Павлович. Дякую, дякую всім. Дякую Денису Віталійовичу. Наразі можете присісти. Ми переходимо до наступної частини захисту, а саме, мабуть, у нас має бути обговорення, так?
Тобто це називається дискусія. Будь ласка, я попрошу всіх учасників даного засідання, а саме в першу чергу офіційних опонентів і офіційних рецензентів, висловити свою думку з приводу почутого, з приводу роботи. Будь ласка, всі мають висловитись. Хто почне? Так, будь ласка, Лариса Свірідівна. Дякую. Мені дуже було приємно познайомитися з цією дисертаційною роботою. Вона дійсно складається з двох малопов'язаних частин, як би здавалося, але це підкреслює хоробрість людини братися за нові задачі. Друге, що мені дуже імпонує у Денису Віталійовичу, це те, як тільки я йому вислала черновик моїх зауважень, він моментально відгукнувся і став відповідати чи там в дискусію наукову. Мені дуже приємно, що зараз під час виступу він теж не сказав, я погоджуюся, щоб все це скоротити, а все-таки хотів навести свої фізичні аргументи. Це підкреслює те, що це людина творча, наукова, і що критичне ставлення до теорій, до методів, до результатів буде слугувати якісним і гарним роботам. То я закликаю, звичайно, всіх проголосувати нас за, і ще раз підкреслюю, що мені дуже сподобався і дисертант, і дисертаційна робота. Дякую. Дякую, Лариса Свірідівна. Хто... Богдан Іванович Лев, будь ласка. Не чути і без мікрофону, але я повинен спитати. То я хочу питався критично до питань, які тут висвітлювалися. І, як кажуть, не всім згоден, але мені дуже подобалося, як виступав, дуже подобалися ті задачі, які були вирішені. І видно, що шукач обізнаний з матеріалом і багато зробив. Тому я, звичайно, голосувати не буду, але я думаю, що не буде проблем з голосуванням, і він сьогодні стане доктором філософії. До чого всіх закликаю. Дякую, Богдан Іванович. Шановні опоненти, Юрій Вікторович, може ви... Та, ну, я можу, звичайно. Так, будь ласка, своїми словами ваше ставлення до роботи, до дисертації. Ну, я вже почав, але, мабуть, то було не вмасть там. То я тут скажу, що насправді мені дисертація сподобалась. Дисертація, ну, можна вважати там, що не дуже погоджені перша і друга половина, але я так не вважаю, бо методологія в дисертаціях з теоретичної фізики також відіграє важливу роль. Я би погодився також із тим, що більшість абсолютно результатів є новими, є цікавими. Вони добре апробовані, як доповідями на конференціях, так і в рівнем публікацій. От вони, ну що... Мушу сказати, що вони досить повно викладені, результати дисертації, але вони трошки, сама дисертація все-таки виходить за межі публікацій, оскільки містить додаткові результати або там рисунки, які не містяться в статтях, але це їй йде тільки на користь. І я вважаю, що як дисертація сама заслуговує, має повне право вважатися доброю дисертацією для того, щоб її автор і дисертант от міг отримати звання, ступінь доктора філософії за вказаною спеціальністю 104 фізика і астрономія. Дякую за увагу. Дякую, Юрію Вікторовичу. Володимире Васильовичу. Да, я зараз хочу сказати дві речі.
Ну, по-перше, значить, ну, мені було приємно послухати доповідь, як таку, значить, і значить, більш познайомитися, тому що для мене це нова людина. Мені, що мені сподобалося в роботі, я хочу сказати. Мені сподобалася різноманітність методів, які людина використовує. Да? Це дуже приємно, що людина володіє, ну, там, не одним якимось методом, а різні методи, і вони чисельні, вони. Коротше кажучи, це дуже, дуже, з моєї точки зору, це великий плюс. Да? Ось. Ще мені, значить, хочеться сказати, що ті питання, які вони вивчалися, вони були, є актуальними. Да? І тому сказати, що там вони якось не пов'язані, мені здається, що вони всі пов'язані між собою, ці розділи. Коротше кажучи, мені все сподобалося, особливо от сьогодні, коли я почув відповіді, тому що я мало знав цю людину, мені ще якийсь ще один плюс я отримав. Так що, значить, я вважаю, що робота є завершена самостійним дослідженням і, в принципі, перспективна і сучасна, так що все нормально. Така думка. Дякую, дякую, Володимире Васильовичу. Валерій Павлович залишається. Я б от какой хотел момент подчеркнуть. Ну вот на первый взгляд здесь две разные есть вещи, да, они как бы вот связываются с общим методом среднего поля. Но я бы хотел высказать свое удовлетворение таким подходом, потому что я сам работаю как в физике частицы теории поля, так и в физике конденсированных сред. И мне очень импонирует то, что вот методы, которые и в одной, и в другой области используются, вот, подчеркивают единство, так сказать, физики. И вот несмотря на то, что это как бы две разные вещи, вот использование таких общих методов, ну, мне, например, очень импонирует. Ну, в своем заключительном слове я высказал там положительную оценку диссертации. Вот. Я думаю, что, несомненно, Денис Витальевич достоин присуждения степени доктор философии. Спасибо. Дякую, Валерію Павловичу. Серед присутніх є бажаючі висловитись з приводу дисертації, дисертанта? Я не бачу. Дякую. Тоді, мабуть, ми можемо перейти до голосування. Голосування відкрите. Так, думки ми всіх учасників почули. А, перепрошую, так, значить, перед голосуванням, так, ми ще надамо слово науковому керівнику, щоб похвалити здобувача. Будь ласка. Дякую. Як краще стати? Так, да? Я, в принципі, знаю Дениса Віталійовича. Дениса знаю давно, тому що він під моїм керівництвом виконував магістерську роботу, ну і потім вступив в аспірантуру, де я був його науковим керівником. От. Хочу сказати, що в Денисі дуже гарно, що він хоче докопатися. Докопатися, наприклад, якесь питання, він хоче докопатися, щоб знати, що і як. Ну і це для наукового дослідника це, ну, таке от взагалі ключова річ. От. Що стосується нинішнього стану справ, то от захищає він дисертацію, в нього 5 робіт, з яких 3 роботи відносяться до Q1, Q2, але на даний момент в нього вже надруковано 5 робіт, які Q1, Q2. Тобто там 2 роботи вже надруковані в журналах Q1, які не війшли в дисертацію. Ну, я вважаю, що він заслуговує отримати степінь доктора філософії і стати науковим працівником. Я бачу в цьому перспективу, в його ерудиції, в його наполегливості, і закликаю всіх голосувати за те, щоб надати йому присвоїти таку от степінь доктора філософії. Дякую. Можливо, степінь 5, а доктор філософії ступінь. Дякую, Дмитро Володимировичу.
Я також, оскільки беру участь в голосуванні, то я не буду приховувати своєї власної думки. Так, і я буду підтримувати роботу, буду підтримувати здобувача під час голосування. Робота мені, ну, дисертаційна, так, видалась нетривіальною, хоча, ну, я трошечки вже зауважив, там мав питання, так би мовити, до стилю. Ну, але справляє гарне враження, так, і різноманітність методів, це не є шаблонна якась робота, так що я буду підтримувати. А здобувачу хочу побажати на майбутнє успіхів, творчих успіхів в майбутньому. Так, шановні колеги, отже, ми переходимо, можемо перейти до відкритого голосування, так. Прошу. А, ну, після. Так, значить, я хочу спочатку запитати офіційних опонентів і рецензентів, чи всі мають проєкт рішення, щоб під час голосування, можливо, там можна було ознайомитись. Так, добре. Але проєкт ми може пізніше, після голосування, по рішення то після, так? Отже, будь ласка, ми голосуємо відкрито, тобто піднімаючи руки, хто за те, щоб присвоїти ступінь доктора філософії Денису Віталійовичу Журавлю на основі прилюдного захисту його дисертації. Його дисертації. Будь ласка, голосуємо, піднімаючи руки. Так, все, побачили, всі за. Отже, Денисе Віталійовичу, я вас вітаю з присудженням ступеня доктора філософії в галузі природничої науки за спеціальністю фізика та астрономія. Чим вас і вітаю. А ми можемо перейти до обговорення проєкту рішення нашої спецради. Будь ласка, висловлюйте зауваження, я буду занотовувати. Ага, так. Там літературу, звісно, треба причесати. Там все правильно. Природничі галузна 10, а 104 фізика та астрономія. Це, по-моєму, все вірно. Спочатку. Так, якщо нема заперечень. Приймайте за основу, а потім ці речі. Ні, це я і тут я розумію, та ну літера то так. Так. Фізика астрономія. Так. То так, галузь, так. Так, є. Так, ну і мене включити, все ж я також в обговоренні якось. Так, бо явна дискримінація, та ще й по відношенню до начальника. Так.
Юрій Вікторович, немає зауважень? Ну, суттєвих. Я підтримав ваше зауваження, що там в обговореннях має бути присутній. Ну так, так, голова і думка голови, так. Так, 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 голосую також. Володимире Васильовичу. А, все нормально, мені здається. Принципово нічого так не додаєте. Добре. Ну, тоді я ще раз можу привітати нашого здобувача вже як доктора філософії Дениса Віталійовича Журавля. На цьому наше засідання закінчення. Все, всі, дякую. Так. Так, а тепер від так. Так. Я був дуже радий виконувати роботу саме в Інституті теоретичної фізики, по-перше, що я хочу сказати, тому що я вважаю, що це дуже, ну, наш інститут є одним з провідних в галузі теоретичної фізики. Також я хочу подякувати рецензентам та опонентам за дуже слушні зауваження, тому що це спонукало мене до, насправді, ну, от я давав досить розгорнуті відповіді, це спонукало мене дослідити нюанси, які були в моїй презентації, можливо, як можна було її покращити. Також було дуже багато пропозицій, які можна використати у подальших дослідженнях. Тому я дуже вдячний рецензентам та опонентам. Гусинину Валерію Павловичу, Ларисі Свиридівні Брижик, Скалозубу Володимиру Васильовичу та Слюсаренку Юрію Вікторовичу за зауваження, за те, що ознайомились з моєю роботою, і за те, що дали слушні дуже зауваження. Так, також хочу подякувати безумовно научному керівникові, який допомагав мені у настановах, слушних порадах. Дуже багато часу ми провели у обговоренні, у наукових дискусіях. Ми разом написали вже дуже велику кількість публікацій. Тому безумовно я дуже вдячний Дмитру Анчішкіну. І так, також я вдячний своїм батькам за те, що допомагали мені, в принципі, на моєму життєвому шляху. Дякую. На цьому я хочу завершити. Так, ну, вченій раді теж хочу подякувати всім присутнім, так, за те, що прийшли послухати мою роботу. Дякую. Дякую, Денису Віталійовичу. На цьому будемо вважати наше засідання закритим. Дякую. Усім всього найкращого. Дай Боже. На все добре, до побачення, до нових зустрічей. До побачення, дякую.